Погожого літнього дня на День селища і День молоді провели турнір з боксу на Кубок селищного голови. На районному стадіоні «Колос» зібралися чимало поціновувачів цього виду спорту та передували змаганням урочистості. Після мелодії державного гімну привітав учасників та вболівальників турніру голова Ставищенського районного всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Сергій Дзесюк. Цьогоріч турнір на Ставищенській землі зібрав ще більше учасників, а це 60 спортсменів з міста Київ, міста Узин, села Розкішна, селища Ставище, села Шпитьки, села Білогородка Києво-Святошинського району, села Охматів та міста Жашків. З побажаннями вдалих виступів та чесних поєдинків виступив заслужений тренер України, майстер спорту з боксу міжнародного класу, перший тренер братів Кличків, представник команди з міста Київ Володимир Золотарьов. Желаю вам щастя, здоров'я і, саме головне, щоб небо було чисте. Щастя вам! Селищний голова Володимир Кошинський привітав присутніх з подвійним святом, а також членів боксерської родини, яких об'єднує любов до спорту. Володимир Якович зичив учасникам, щоб підтримка вболівальників зарядила енергією і вела до перемог. Звичайно, всім тільки бажаю здоров'я. Звичайно, переможців не може бути багато. Бажаю, щоб переміг сильніший. Але саме головне – без травм і нехай переможе дружба. Свято вас всіх! На урочистому відкритті з вітальною промовою виступив представник благодійного фонду «Фортеця» у Ставищенському районі Володимир Курко, який дякував за вкладену душу кожному, хто організовував свято боксу. Також Володимир Йосипович вручив боксерську грушу тренеру дитячо-юнацької спортивної школи Івану Самару. Дивлюся на вас і тішиться, радується серце тим, що ми маємо підростаюче покоління, яке займається не тільки боксом, футбол, волейбол, Ставище дуже багато видів спорту, над якими ви працюєте. І зичу вам гарних успіхів. І так як бокс – це такий серйозний вид спорту, щоб поменше у вас було травм, побільше гарних таких спортивних досягнень. От. І я думаю, що з часом ми попали до цієї знаної людини, до тренера. І також вершину в боксі досягли таких, як брати Клички. Всіх святом! Дякую! Після щирих побажань учасники турніру, боксери, судді та тренери вишикувалися біля рингу, розташованому на стадіоні. Гаряче було на рингу. Змінювалися учасники та незмінною була атмосфера завзяття, протистояння і жаги до перемоги. Численною була і кількість фанатів цього захопливого видовища. Вболівальники розташувалися не лише на трибунах, а й навколо рингу. Всі любителі боксу з захопленням спостерігали за поєдинками і насолоджувалися яскравими моментами боїв. Серед багатьох переможців турнірної боротьби у порядку вікових та вагових категорій чемпіонами та призерами змагань стали вихованці тренерів з боксу Івана Самара та Володимира Коляди, ставищани Денис Савчук, Єгор Козак, Олександр Тернесюк, Валентин Тернесюк, Василь Тисячний, Євген Лябах, Максим Клочко, Іван Брунцвик і Тарас Котельнік. Чемпіони та призери турніру були нагороджені медалями та грамотами. Кращі боксери вікових категорій були нагороджені спеціальними кубками за мужність та волю до перемоги та за техніку і тактику бою. Кубком та грамотою за перше загальнокомандне місце нагороджено команду селища Ставище, грамотами за друге та третє загальнокомандне місце нагороджено команди села Шпитьки Києво-Святошинського району та села Охматів Жашківського району. Нагородження приводили організатори турніру – голова селища Володимир Кошинський та голова районного всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Сергій Дзесюк.